Щоб у дощову погоду дійти до своєї квартири, потрібно вдягати гумові чоботи. Бідкаються мешканці першого під'їзду будинку 7А по вулиці Данила Апостола. Навіть після нетривалих опадів перед вхідними дверима утворюється величезна калюжа. В мороз ситуація не краща, вода замерзає, тоді перед під'їздом справжня ковзанка. Ще одна проблема, що турбує людей – діряві двері. Із проханням вирішити ситуацію мешканці звернулись до обслуговуючої фірми. Ми просили обі нам двері. Хоч ремонт маленький би зробили. І стяжку. Бачите, там у нас що твориться. У нас самі інваліди живуть. Ну, жінка після інсульта, одні інваліди, а там от ті всі камні, вони там ходити. Вода по щиколотку. Ще одна проблема, на яку нарікають мешканці, під час дощів у підвалі постійно стоїть вода. Часто забивається і каналізація. Там, коли, знаєте, на першому етажі живу, коли отак щось мало, три колодці, вони забиваються і все тече мені. Перші етажі страдаємо. Про проблеми будинку на підприємстві, що його обслуговує, знають. Кажуть, вирішити все відразу не вдається. Приміром, нещодавно тут замінили дах. До того ж, деякі мешканці боргують за послуги. Загалом ця сума нині становить 20 тисяч гривень. Вони мають зрозуміти, що ці гроші, які платяться за обслуговування будинку, в великій мірі йде на прибирання території, на такі роботи, які не можна відкласти, які ми змушені робити, виконувати для того, щоб утримувався будинку. Це прибирання території, обслуговування димовентканалів, освітлення сходових клітин. Проводиться дератизація, дезінсекція, яка ми зобов'язані робити, незалежно від того, і сплачувати санепідінстанції за ці послуги. Стосовно звернення від мешканців, то проблеми обіцяють вирішити по можливості. Зараз такий період відмостку бетонувати не можна, тому що це треба, щоб була плюсова температура. Це зробиться вже, я думаю, що коли весною зробимо. Якщо буде погашена краще сплата, погашена заборгованість, замовимо двері вхідні, які потребують заміни. Щодо проблем із підвалом, то тут питання не лише до ІТВ-сервісу, кажуть в обслуговуючій компанії. Підвальні труби, які обслуговуємо ми, вони знаходяться в задовільному стані. Але там є ще таке явище, як дворова каналізація, яку обслуговує Мукачівський водоканал. Але вона чомусь дуже часто забивається. Коли забита дворова каналізація, то ці нечистоти всі заходять в підвал. І ми нічого з цим зробити не можемо. Від мешканців також залежить, щоб не кидали там всякі нечистоти в каналізацію. Тож, на усі проблемні питання на обслуговуючому підприємстві пообіцяли звернути увагу і по можливості їх вирішувати.